Завтра зранку ескадра військових кораблів вийде з Одеси для продовження активної фази навчань «Сібриз-2021». Маневри відбуватимуться у формі так званої вільної гри. Тобто без готового сценарію учасники тренувань дізнаються про умовну кризову ситуацію і будуть імпровізувати у відкритому морі. Сьогодні на кораблях військові моряки відпрацьовують елементи можливих сценаріїв іще біля причалів. 150-метровий велетень. Американський есмінець «Рос» – найбільшість кораблів – учасників цьогорічного «Сібризу». В цих міжнародних навчаннях він брав участь вже кілька разів. Востаннє відвідував Одесу 2 роки тому. 9 десятків установок вертикального пуску готові прийняти ракети будь-якого призначення, в тому числі «Томагавки». Секретів військові, звісно, не розкривають. Про можливості ракет кажуть єдине. Тут знаходяться основні ракетні установки. Вони захищають корабель від будь-яких загроз повітря або суші. Є також установки «Гарпун» та установки протикорабельних ракет. Але це не всі технічні можливості, які демонструють моряки «Росу». От військовий за допомогою тепловізора залишає задимлене приміщення і розблоковує трюм. Величезні пневматичні ножиці ріжуть металеву трубу, як папір. Через карантинні обмеження піднятися на борт журналістам дозволяють тільки румунський корвет, британський патрульний корабель та американський есмінець. Сучасні кораблі вражають могутністю і озброєнням. 90-метровий корабель її величності «Трент», прийнятий до складу британського флоту лише торік, має артилерійську установку та кулемети. Його головні задачі – боротьба з тероризмом, піратами та контрабандою. Це дуже хороші і потрібні нам навчання. Ми щасливі тренуватися та покращувати наші вміння тут, на українській землі. І я сподіваюся, що тренування у тісній співпраці покращить вміння та навички кожної нації-учасниці. Активна фаза навчань проходитиме у відкритому морі у форматі вільної гри. Моряки готуються до будь-якого розвитку подій. На румунському корветі гасять умовне загоряння двигуна, а з сусіднього болгарського корвету охолоджують склад зброї нібито постраждалого корабля. Ми проводимо ці навчання, аби під час подібної реальної ситуації уникнути помилок, стресу та паніки. Українська штурмова група на кораблі розмагнічування «Балта» демонструє примусовий огляд корабля-порушника. Після торішнього «Сібризу», який через пандемію проходив у дистанційному режимі, нині міжнародні маневри – наймасштабніші за всю історію. 29 країн-членів та партнерів НАТО, 30 кораблів та катерів. Ми працюємо з різними класами кораблів. Вони різні за своїми можливостями і за розмірами. Ми відпрацьовуємо завдання з найрізноманітнішими кораблями. Це дає змогу обмінюватися досвідом. Зараз триває так звана передпоходова підготовка кораблів і останні приготування до виконання поставлених завдань. А поки кораблі будуть у відкритому морі, водолази залишаться в Одеській гавані. Відпрацьовувати ще одну частину міжнародної операції – підйом затонулого судна. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, Спецкор 2+2.